Сергій Гілярний та Віза. Кінолог. Буча. Скажімо так, це моя собака, яка член сім'ї нашої. Вона охороняє нашу школу для собачок. Вона там самий такий головний охоронець. Більше 20 років я займаюся собачками. Була мрія побудувати щось велике, красиве, яскраве, де реально з класними емоціями можна буде займатися і буде комфортно. Наша школа знаходиться в Бучі. Вона була в окупації. Я вивіз своїх дітей в Германію, у мене 8 дітей. Моя собака залишилась, і коли вивозили собачок, кажуть, що з твоєю собакою робити? Кажу, будь ласка, насипте їй корм, і на території хай буде, я приїду і сам заберу. Тому що хочу, вона просто нікому не дасться, і ніхто не зможе переправити, вона охоронна собака. Заходили туди солдати російські, їх було десь 13 людей, зайшли зі зброєю, погрожували там вбити персонал. Пару раз в неї стріляли, тому що вона кинулася охороняти, вони стріляли по ній, вона віляла. Але коли я вже приїхав, слава Богу, вона була жива. Після окупації побачив собаку, але чуть не заплакав, сльози навертаються. Я ж її чекав. Хочеш, да, щоб я тобі увагу приділив, все нормально, я тут поруч, все добре, все. Що ти хочеш, скажи мені, скажи, що? Все, сядь, все нормально, все, відпочивай. Мріяв завжди, щоб у нас була культура виховання собак. Зараз вона зароджується вже декілька років, точно вона формується. Тому що ще раніше якось люди думали, що собака – це собака. Значить, вона чи у вольєрі, чи на ципку повинна бути і виконувати свої прості функції. Це моя ціль, чому я прийшов до вас на передачу. Хочу показати, що коли є собака, їй треба приділяти час. І якщо ви її завели, то, будь ласка, приділяйте час, робіть їх слухняними, щоб вони що? Кайфували теж. Якщо ми з Візою переможемо, то виграні кошти віддамо на потреби тварин, які теж постраждали від війни. Поруч. Давай. Орбіта. Давай, молодець. Орбіта, давай. Супер собака, ти моя, молодець. Гарно. Обійди. Давай. Хорошо, давай до мене. Ляж. Крап. Бабах. Давай, молодець, крутись. Лягай. Сядь, азайку. Молодець. Танцюй. Їй дуже слизько тут, але вона молодець, старається. Так, ану, Ізочка, йди до мене, йди сюди. Віза. Вона самостійна, вона без мене може це робити. Ізочка, ану. Молодець. Ану, візьми. Візьми, давай, пошли. Давай, бери. Давай. Ану, одінь сюди. Давай, одінь. Молодець, браво, да. Молодець, хорошо. А ну, змійка. Хоп. Лягай. Бабах. Давай, бабах. Так, молодець, хорошо, браво, дівчинка. А ну, іди сюди, тач зроби. Тач. Хорошо, молодець. А ну, зайку. Собака так умрите? І соромно. Тобі соромно? А ну зайку. Іди сюди, давай, ну ховайся вже, ховайся, все, сховалась. Ховайся, да, молодець. Все? Ховайся, да, сховалась? Ну все, добре, давай зайку, зроби зайку. А ну дай п'ять. От так, молодець, браво. Дякуємо надзвичайно, Сергій Гілярний, Віза.
Слухайте, ну я завжди знав, що ми, українці, надзвичайно талановиті, так? А те, що і наші собаки ще такі талановиті, я просто в захваті від вас, від вашої роботи. А знаєте, найголовніше, ми спостерігали за тим, як у вас це відбувається, і те, як ви підтримуєте, як ви хвалите свою візоньку, так? Я думаю, що не всі тренери так підтримують своїх вихованців. Їм потрібно у вас повчитися, це точно. Клас, дякуємо. Дімо. Сергій, ну у вас надзвичайний талант. Я дивився на вас, надихався. У мене вдома теж є собака, звуть Імона, порода Мальтіпу. Я пам'ятаю, коли я починав, хотів щось її навчити, хоча просто сидіти. Це можна було так годину-дві робити, а вона нічого не робила і досі не робить. Але такими очима гарними дивиться. Я тоді зрозумів, так, в мене цього таланту немає, бо просто Мона дуже така зухвала. Я хочу сказати, що Віза вас дуже вихована. Видно, що вона вас дуже любить. І це конект через любов, це дуже відчувається. За це можу вам подякувати, бо того, що це теж надихає. Дуже круто. Сергій, хто сьогодні з вами... Моя дружина, і команда наша, і дочка. Добре пишаєтеся чоловіком? Так, завжди. Ви повинні зрозуміти, що Віза – це не церкова собака, це службова собака. Це ми її брали для спорту. Не ми, ну якби взяли ми, а займався Сергій. Бо мене вона так само не слухає. Я переб'ю. Це подарунок дружини собака. Вона подарувала, так, це охоронна собака, але вона в сім'ї з нами, вона кайфує, вона, якщо за столом, вона випросить їжу завжди. Вона починає трюки, їх 200 штук підряд показувати і каже, а трюки, ну, це просто для душі. Просто Сергій з ним займався, з нею кожен день. І трюки включаються в дресирування просто для того, щоб от такий був тандем, як ви бачите. Ну, дійсно, конект, ось цей зв'язок між вами, він неймовірний, так? Добре. Тимофійчик, я бачив, з яким захватом ти спостерігав. Рот не закривався, так? Якщо в школі дають змагання по собак, я б 12 балів поставив. Інеса, любиш собак? Люблю, я дуже люблю і хочу, щоб в мене теж була така фантастична, але ця собака така якось здивована, що таке собаки багато вмість. Я здивована. Я теж здивований. А мені здається, от про те, що ти хочеш собаку, ти так сказала, трошечки нахилившись до Тимофія, типу, так? Тимофій, чув? У мене вже є собака. Ну, в тебе є, а в Інеси нема, виходить. Вона Мальтіпу хоче. Ну, Мальтіпу, то до Я дам вам номер телефону. Влади, Владислава. Та, дуже здивований, тому що я знаю, що скільки роботи. Це ж не просто сісти, навчити собаку, це сидіти, це... У мене теж є маленький вдома песик, ну, маленький такий. Та, воно багато чого розуміє, типу, що не можна там на стіл лізти, не можна там гавкати, але от так навчити. Як... Я думаю, що якщо у вас з собаками такий контакт, то я просто здивований, який з людьми у вас контакт. Дякуємо, дякуємо тобі. Хлопці, як вам такі здібності? Дуже незвично, тому що цікаво спостерігати, як собака розуміє команди свого не просто хазяїна, а друга. Я дуже вражений таким. Всі вражені і аплодуємо вам і Візі! Сергій Гілярний, Візень!